Доброго вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії Наталя Якобсон. Далі про те, що сталося сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Неприємний сюрприз у смітнику. В Миколаїві місцева жителька знайшла немовля на звалищі. Начала бросати мусор, спотрібує та саме дітю. Жінка якраз підійшла. Я говорю, маленьке дітю. Горе-матір затримали вона, дає свідчення. У 198-му навчальному центрі ВМС розповіли про участь в міжнародних навчаннях та показали надсучасні симулятори. Це мультимедійний стрілецький тренажер «Інтрокомендір». Він призначений для прийомів та правил безпеки з автоматів Калашникова. П'ятеро миколаївських шахістів серед 100 кращих спортсменів національного рейтингу. Ексклюзивне інтерв'ю з тими, хто посів лідируючі сходинки. Далі у випуску. Стрільба без культа віддачі, симулятори капітанських рубок, бойових кораблів та обмін військовим досвідом на інтерконтинентальному рівні. Медіадень відбувся у 198-му навчальному центрі ВМС Збройних сил України. Керівництво навчального центру продемонструвало учасникам заходу свої інноваційні технології різнофахової підготовки військовослужбовців, серед яких лазерний тир. Тепер первинний етап стрільб новачки опановують не на полігоні із справжньою зброєю, а на території військової частини. Це мультимедійний стрілецький тренажер «Інтрокомендір». Він призначений для прийомів та правил безпеки з автоматів Калашникова, РПГ-22, РПГ-7, пістолета Макарова та підствольного гранатомету. Цей тренажер можна призначати як для курсантів, обучати курсантів, так як військовослужбовців за фаховою підготовкою, так служби за контракту. За своєю вагою та конструкцією зброя не відрізняється від бойової. Бійцям це дає змогу швидше до неї звикнути та пристрілятися. При цьому рівень травматизму під час занять фактично нульовий. Це буде дуже корисно. Отакі стрільби, вони вчать нас, як правильно стріляти, як прицілюватись і іншим елементам поводження зі зброєю. Спеціальні віртуальні тренажери імітують роботу 8 різних типів корабельних двигунів. Майбутні судові механіки вчаться їх обслуговувати, а саме запускати, слідкувати за справністю і зупиняти. Опановують панель приладів. Тренажери імітують звук роботи двигуна та всі шуми, які можна почути при виникненні надзвичайної ситуації. Курсанти, які проходять на них навчання, дуже задоволені, тому що вони потім приходять на кораблі і багато чого вміють. Тим часом в місцевій академії лідерства сержантський склад муштрують військовослужбовці з-за океану, а саме з Канади. Наш зв'язок з інструкторами і, в принципі, зв'язок між нашими арміями стає сильнішим з кожним днем. Тому цей досвід, який ми приносимо сюди, цей досвід, який вони діляться із нами, загалом буде формувати майбутнє української армії. Невід'ємна складова підготовки військових ВМС – тактична медицина. Навчаються на спеціальному манекені, який ворушиться і виглядає як справжня людина, яка отримала важкі поранення. Військовослужбовці можуть наочно побачити, як саме відбувається крововтрата при важких пораненнях і відпрацювати навички медичної допомоги. Вони привикають до тих реалій, які можуть бути під час бойових дій. Також на манекені є відірвана кінцівка. Вони можуть навчитися, як правильно зупиняти масивну кровотечу, привикнути до цього манекену, щоб в реальних бойових дій вони не лякалися. Військові професії, досвід та строк служби курсантів різняться. У наші функції входить базова загальна військова підготовка військовослужбовців строкової служби, військовослужбовців, призваних за контрактом, фахова підготовка військовослужбовців корабельного складу. Минулого року в навчальному центрі розширили цей спектр. Тепер тут готують ще й сержантів та старшин не тільки для лав ВМС, а й для інших родів військ ЗСУ. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Один військовослужбовець поранений. Такі наслідки протистояння за минулу добу в зоні проведення АТО. Ворог продовжує провокувати українських бійців до відкриття вогню і все частіше застосовує заборонене озброєння. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай.
На Луганському напрямку у вечірній час епіцентром напруженості стала Світлодарська дуга. Тут ворог застосував артилерійські установки калібру 122 мм та неодноразово вів вогонь зі 120-мм мінометів по позиціях наших оборонців довкола Луганського. 10 122-мм артилерійських снарядів і близько двох десятків 120-мм мін розірвалося поряд з опорними пунктами неподалік Троїцького. Окрім того, минулої доби українські військовослужбовці зафіксували черговий факт присутності російського озброєння на Донбасі. Підрозділом протиповітряної оборони було збито безпілотний літальний апарат російського виробництва «Орлан-10». За останні півтора місяця це вже четвертий збитий безпілотник цього типу. Також на Луганському напрямку військовослужбовцям сил антитерористичної операції та співробітникам Національної поліції за посередництва громадської організації «Спілка ветеранів Афганістану-Луганщини» були передані останки двох загиблих, які були громадянами Росії. У жовтні 2017 року були проведені пошукові заходи спільно з Національною поліцією та органами судово-медичної експертизи, під час яких поблизу селища Тепле Станично-Луганського району були виявлені останки тіл шести загиблих. На даний час четверо останків тіл ідентифіковані, двоє останків тіл були передані 5 січня на КПВ Станично-Луганську, Станиця Луганська, ще двоє передали сьогодні. Загиблих вже ідентифікували за допомогою ДНК-тесту, тож найближчим часом їхні тіла передадуть родичам для поховання. Загалом минулої доби російські окупаційні війська 17 разів прицільно обстрілювали позиції Збройних сил України. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. 13 патрульних Миколаєва сьогодні здавали кров. Зазвичай в такій акції поліцейські беруть участь два рази на рік, а от сьогоднішній візит до станції переливання скоріше поклик душі. 21-річний Едуард здає кров вперше в житті. За три дні до процедури дотримався всіх правил. Не вживав жирної їжі та алкоголю і не палив. Хлопець каже, геть не хвилюється. Я ніколи раніше не здавав, і тому думаю, пойду і здам. Мені приємно, може, кров, яку я здам, може, комусь вона допоможе, може, спасе чию-то життя. Звісно, це приємно. А от Івана Рибенюка вже можна назвати досвідченим донором. Сьогодні цю процедуру чоловік проходить вчетверте. Тому що ця кров може знадобитися людині, яка потребує. Підчуття добре. Тобто запаморочення такого, як немає. Молода кров. Від процедури здачі крові користь всім – пацієнтам, які її отримують, та самим донорам. Йде стимуляція костного мозку, виробка клітин крові. Норма забору з людини – 450 мл. На самопочуття донора суттєво не вплине, але може врятувати чиєсь життя. Працівники станції переливання кажуть, кров потрібна щодня. Це будь-яка автокатастрофа, будь-яка пожар, будь-яка травма на производстві. Рожаючі жінки, які в роддомах знаходяться, больні, яким необхідні операції, постійно проводяться. Це все требується заготовка крові. Кров, яку сьогодні здали хлопці, зберігатиметься у банку протягом 6 місяців. Потім її можна буде вливати пацієнтам. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві поліцейські затримали жінку, яку підозрюють у вбивстві свого новонародженого сина, тіло якого вона викинула у контейнер для сміття. Інцидент стався вчора, 7 лютого, біля житлового будинку на вулиці Крилова. Тіло немовляти без ознак життя виявила місцева жителька, яка близько 12-ї години дня виносила сміття саме в одному із контейнерів поблизу свого будинку і побачила новонароджену дитину. Начала бросать мусор, смотрю, это самое дитё. Женщина как раз подошла. Я говорю, дитё, я говорю, маленькое дитё. Я говорю, валяется мусорник, это ж надо тебе. И всё. Она говорит, ну я сейчас вызову милицию. На місце події прибули співробітники слідчо-оперативної групи Заводського відділу поліції, кінологи та патрульні поліцейські. Попередньо судовий медичний експерт, оглянувши тіло дитини, виявив ознаки насильницької смерті. Того ж дня правоохоронці знайшли матір малюка. За результатами проведених оперативно-розшукових заходів, було встановлено 30-річну жінку
яка вбила свою новонароджену дитину. За зазначеним фактом внесені відомості до ЄРДР за ознаками статті 115 Кримінального кодексу, умисне вбивство малолітньої дитини, тривають досудове розслідування, за результатами якого буде встановлено стан, в якому вчинила цей злочин жінка. Зазначена особа затримана в порядку статті 208 КПК України. Як стало відомо, 30-річна жінка, яка скоїла злочин, вагітність приховувала, а народила в ніч 6 на 7 лютого просто на балконі своєї квартири, поки двоє інших її неповнолітніх дітей спали. Чому жінка позбавила життя немовля, з'ясовують слідчі. Наразі з двома старшими дітьми, горе-матері 4 і 6 років, опікується бабуся. Ольга Бережна, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали грабіжників, котрі проникли до квартири 50-річного чоловіка і на його очах винесли телевізор, пристрій для вимірювання артеріального тиску та навіть морську свинку. Через хворобу господар майже не встає з ліжка, тож чинити опір зловмисникам не міг. Під час пограбування вдома чоловік був сам. Згодом повернулась донька, яка викликала поліцію. Дівчина каже, пограбування вчинили двоє нетверезих людей – чоловік та жінка. Зловмисники почали нишпорити по кімнатах, повністю ігноруючи власника. Забравши техніку, незнайомці пішли, але вже за мить чоловік повернувся та прихопив із собою ще й домашнього улюбленця родини – морську свинку. Обнаружила, что вещи разбросаны, вещи, документы. Лежал отец и сообщил, что нас ограбили. Мы похитили телевизор, тонометр, морскую свинку, мужчина и женщина. Складом слідчої оперативної групи в найкоротший термін, а саме на протязі 2 годин, було встановлено 2 зловмисників. Подальшому вказаних громадян було затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затримані 38-річна жінка та її 21-річний спільник. Правоохоронцям вони зізнались, що техніку віднесли до наливайки, а домашню тварину молодик вирішив залишити собі. Це був сильно п'яний. Я відкрив квартиру. Ви залізли в окно? Да, заліз в окно. Вона включила телевізор, і тоді був, я взяв морську свинку, і ще в коробці, по-моєму, навіть в коробці був тонометр до лінії мірі. Все пограбоване співробітники поліції вилучили та повернули власнику. Повернулась до родини і морська свинка. Слідчими розпочато кримінальне провадження за ознаками грабіж та повідомлено про підозру у скоєнні злочину. Затриманим загрожує до 8 років позбавлення волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві не вистачає 96 лікарів і понад 60 молодших медичних працівників. Про це стало відомо в ході підсумкової медичної колегії. Щоб залучити в місто спеціалістів, їм готові надавати житло. Вручили ключі від квартири молодшому лікарю-терапевту. Однокімнатну службову квартиру придбали коштом міського бюджету. Володаркою нового житла стала Наталя Карпець. Жінка закінчила Українську медичну стоматологічну академію у місті Полтава. 2 роки тому повернулася до Миколаєва і працює за фахом у центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2. За словами колег, зарекомендувала себе гарним спеціалістом. Отримати ключі від класного житла і створити в новій квартирі свій сімейний затишок. Ми маємо вакансії 21 сімейного лікаря, але маємо і 13 лікарів-інтернів, які сьогодні проходять за спеціалізацію сімейна медицина і через максимум рік приступлять уже до своїх обов'язків. Неуважна робота представників житлово-експлуатаційної контори обернулась масштабним порятунком кота. Тварину заблокували у підвалі, заваривши виходи решітками. Як рятували чотирилапого, розкаже Валентина Гурова. 4 дні у підвалі житлового будинку знаходиться живий кіт. Металевими гратами його тут заварили працівники ЖЕКу. Олександр Стратийчук в цьому будинку мешкає не один десяток років. Чоловік розповідає, разом із сусідами годують дворових котів та доглядають за ними. Каже, 4 лапих тут було набагато більше, але після того, як мешканці будинку за власний кошт їх стерилізували, біля під'їзду залишилось 7 кішок. И вот жили вот в своей этой колонии. И прятались в этом подвале. Подвал десятилетиями никому не нужен. Там нога человека не ступала. Та кілька днів тому працівники ЖЕКу всі доступи до підвалу вирішили заварити.
Никаких кошек здесь не будет, они здесь быть не должны. Системы, находящиеся в этом помещении, принадлежат нам, и вы туда не должны иметь никакого доступа. Поставили решетку. Такі несподівані активності ЖЕКу мешканці будинку здивувались, адже, за їх словами, комунікації, як і інші благоустрій під'їзду, робили власним коштом. Взагалі непонятно, навіть крыша тече, там заливає, все ми робимо своїми средствами. Ми білили цей дом і робили каналізацію. Этот пол наш, вот эта взлетная посадка в наш, все это за наш счет. За кілька днів після того, як двері в підвалі та вентиляційне віконце заварили, мешканці почули – там залишився кіт. Открив двері фонариком, мобільником, освітив, побачив, що там замурована заживо кошка. Як, коли, ну, ми не знаємо, тому що коли цей треск, шум, суматоха, вони всі порозбігалися, слоняються безпризорно по двору. Самотужки дістати тварину з підвалу мешканці не змогли. За допомогою звернулись до комунального підприємства «Центр захисту тварин». Представники підприємства, аби врятувати кота, викликали патрульну поліцію. Правоохоронцями були запрошені представники ЖЕКу «Зоря», які пояснили, доступ до підвального приміщення закрили через те, що там було брудно. Було дуже грязно. Ми своїми силами убрали це приміщення. Но есть же какие-то санитарно-гигиенические нормы тоже, которые у нас никто не отменял пока. Інспектори патрульної поліції наполягали на тому, аби представники ЖЕКу таки зняли грати повністю. Працівники заважали фіксувати цей процес на відео та перешкоджали роботі журналістів. Та попри це чотирилапого таки визволили. Тепер доступ до підвалу відкритий. Згідно правил утримання житлових будинків та прибудинкових територій, він і має таким залишатись. І не тільки заради комфорту котів. Адже, як показала ця історія, у разі аварії з комунікаціями зайти у підвал мешканці будинку змогли б не раніше, ніж за годину. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна та Українська федерації шахів оголосили рейтинги станом на початок лютого. П'ятеро миколаївських шахістів увійшли до топ-100 України. До національного рейтингу потрапили Олександр Зубов, брати Бортники, Віталій Сивук та Еміль Мерзоєв. Як розповіли в обласній федерації шахів, вони фактично підтвердили свої позиції. Цей результат, звісно, очікуваний, вони там і були, собственно говоря, ну, свої позиції укрепил Александр Бортник, значит, немножко потерял Александр Зубов, но они в топ-20-ке. Виталий Сивук чуть-чуть опустил рейтинг, неудачные пару турниров там в Китае и Индии, но мы как бы понимаем, что он все равно свои позиции наберет. Брати Бортники національному рейтингу утримуються 5 років поспіль. Олександр на сьогодні посідає 16-ту сходинку. Чимала розмов викликала його партія з чемпіоном світу Магнусом Карлсеном. Микола Бортник на 77-му місці національного рейтингу теж півдесятка років. Я зараз граю достатньо рідко в класичні шахмати, тому складно мені зараз сказати, наскільки складно. Вот. Чаще граю бліци або швидкі. Вот. Но когда играю классически, то приходится идти где-то вверху, чтобы сохранить, потому что зачастую люди даже с меньшим рейтингом играют достаточно хорошо. Микола грає в шахи з 5 років. Долучив до цього виду спорту батько. Через низку причин зараз надає перевагу швидким шахам. Ну і бліц – це завжди забавно. Дуже багато цікавих партій. Тобто, якщо в класику ми за один день граємо одну, то в бліц – цілий турнір. Складніше класика, так як я рідше граю. Бліц требует концентрации, быстро считать варианты, но классику висіти 4 часа игры – это тоже непросто. Останнім часом Микола Бортник пробує себе в якості тренера. Але, каже, гра на першому місці. Мріє в майбутньому зіграти в одному турнірі зі своїми учнями, а поки вдосконалює майстерність у різних турнірах. Конкуренция среди украинцев внутри страны, внутри национального рейтинга тоже очень плотная, очень велика. Ну, будем говорить, что сегодня, кроме тех пятерых шахматистов, которые в национальном рейтинге попадают в лучшие 100, возможно, в ближайшем будущем может попасть еще Владимир Бордовский. За словами шахістів, рейтинг залежить від рівня гри, тож шанси потрапити туди є в кожного сильного гравця. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які хотіла вам сьогодні розповісти, а наша інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Продовжуємо відстежувати найцікавіше, що відбувається в місті і області, першими вам про це повідомляти. Лишайтеся з нами надалі, приємних особисто вам звісток.